просторі нас буде бачити більша кількість глядачів, а відтак більша кількість глядачів буде сприймати хорошу якісну інформацію. Володимир В'ятрович, народний депутат від Європейської солідарності, на зв'язку з моєю студією. Пане Володимире, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Прокоментуйте сьогоднішню заяву або сьогоднішнє рішення Путіна, Шойгу і Кирила щодо різдвяного перемир'я. Як це сприймати? Чи дійсно російська армія, яка зараз знаходиться на території України, перестане стріляти і буде чогось чекати? Ну, важко однозначно сказати, тому що Путін показав себе неодноразово як політик, якому не можна вірити. Але я думаю, що ймовірно, що це перемир'я таки буде, тому що в першу чергу в цьому перемир'ї зацікавлений сам Путін і його армія, зважаючи на ті втрати, які вона зазнала протягом 2022 року, і очевидно, що ця армія потребує якогось перегрупування, ця армія потребує якогось перепочинки. Тому всіляко з кінця минулого року запускалися пропозиції про продовження переговорного процесу. Зараз теперішня ця ініціатива про перемир'я однозначно знову-таки спрямована на те, аби дати цій російській армії можливість перепочинку, можливість якогось перегрупування. Ердоган провів телефонні переговори з Путіним, після чого сказав, що він в односторонньому порядку має припинити вогонь для того, щоб дати сигнал, що ну якась можливість переговорів з його боку взагалі можлива, хоч натяк. От чи пов'язані ці дві події, як ви вважаєте? Безперечно, я думаю, що так. Я думаю, що Ердоган має величезний вплив і на Владимира Путіна, і на Росію. Більш того, мені здається, що ця втрата потенціалу Росії, контролю на колишніх якихось посовєтському просторі, особливо на Кавказі, в Азії, це те, що зараз, чим зараз користається Туреччина, яка просто ці порожнечі заповнює своїми впливами. Відтак, я переконаний, що Ердоган справді має можливості вплинути безпосередньо на російське керівництво. І російське керівництво прекрасно це розуміє, тому готове дослухатися до нього. Сьогодні ми говоримо про прекрасну новину, про те, що Успенський собор і трапезна церква Києво-Печерської лаври повернута державі. Там більше не правлять московські попи, від 1 січня їх туди не пускають. Мені здається, що це історична подія. Ви, як історик, як оцінюєте це? Наскільки це є великий прорив для української держави і української церкви? Насправді, абсолютно згоден з вами, історична подія, яка є продовженням того, що робилося в історії української церкви, починаючи з Томоса, тобто це утвердження української церкви як православної церкви України, як незалежної церкви. І знаєте, ця історія цієї боротьби за незалежність, вона теж надзвичайно тривала. Тобто ми зараз з вами є свідками певного реваншу, певної перемоги після трьох сотень років боротьби Російської православної церкви проти української. Тому, безперечно, це історична подія. І, знаєте, попри те, що зараз чимало українців вже відзначають Різдво 25 грудня, я думаю, що така подія варта того, щоб 7 січня відсвяткувати Різдво, власне, на території Печерської лаври в Православній церкві України. Оцініть політичний хід Епіфанія, який вирішив, що завершення різдвяного богослужіння буде саме в лаврі, це буде 7 числа о 9 ранку. Це означає, що Православна церква України повертається в лавру? Чи загалом повертається в українські храми і святині? Так, це означає, що Православна церква України повертається в лавру. Це означає, що врешті-решт відбувається деокупація деяких об'єктів, які досі донедавна були окуповані навіть в столиці України. Тобто це продовження цього нашого контрнаступу, який триває протягом 2022 року. І в військовій, політичній, інформаційній і в церковній сфері він є не менш важливим. Дуже добре, що, знаєте, після якоїсь абсолютно нераціональної, дуже шкідливої, напевно, для України паузи, яка настала в 2019 році, врешті-решт ми продовжуємо той шлях до зміцнення незалежної православної церкви, який було започатковано після Майдану, піком якого стало, власне, проголошення Томосу української церкви. Дуже добре, що зараз ми вже
готові говорити про боротьбу проти Російської православної церкви, незалежно від того, як би вона називалася. І я дуже сподіваюся, що ті законопроекти, які, зокрема, підготовлені нашою політичною силою, в яких йдеться якраз про заборону Російської православної церкви України, врешті-решт потраплять до зали, тому що вони вже пройшли відповідний комітет і будуть проголосовані. І ми поставимо крапку в цій дуже тривалій боротьбі, яка насправді дуже важлива для утвердження незалежності України. В 2022 році, наприкінці, в останні місяці, ми бачили дуже багато обшуків у церквах Московського патріархату, бачили попів колаборантів, які з документами, з російськими паспортами, з російськими грошима. Це все задокументовано, зафіксовано. На вашу думку, чи буде хоч один з цих священників відповідати перед українським законом за цю діяльність, за колабораціонізм? От чи можливо судити священників і коли це станеться? Ну, по-перше, можливості. З юридичної точки зору, в даному випадку священнича якась діяльність абсолютно не є забезпеченням від того, що якщо людина здійснює протизаконні дії, більш того, дії, які можна трактувати як державну зраду, що це має бути якимось захистом для цієї людини. Прекрасно розуміємо, що коли говоримо про Російську православну церкву, що це далеко не релігійна структура, це справді один з інструментів російського імперського впливу в Україні. І мені здається, що якраз ті події, які сталися в кінці минулого року, пов'язані з цими обшуками, ну, врешті-решт вселяють певний оптимізм, що все-таки Служба безпеки України зайнялася дуже важливою роботою з виявлення, власне, зрадницької діяльності в лавах цієї церкви. На жаль, цього не було протягом всього 2022 року. Цього не було навіть станом на десь серпень, коли ми в Комітеті з питань гуманітарної та інформаційної політики проводили спеціальні слухання, присвячені якраз колабораціоністській діяльності цієї церкви. Ми не отримали жодної інформації від Служби безпеки України, яку на той момент очолював пан Баканов. Ми не отримали жодного представника цієї служби на наших слуханнях. Очевидно, що навіть сам Баканов не приховував того, що він є вірним, власне, Російської православної церкви. Тому я думаю, що це теж впливало на те, що, на жаль, співробітники Служби безпеки України мали зв'язані руки щодо діяльності проти цієї структури. Зараз мені здається, що крига таке скресла, і їх сподіваюся, що дійде таки до, з одного боку, конкретних вже вироків, спрямованих проти тих священників, які безпосередньо брали участь в колабораціоністській діяльності, з другого боку, що таки вистачить і потенціалу в Верховній Раді ухвалити потрібні закони. Облишимо церковну тематику, перейдемо до декомунізації, деколонізації. Ми на днях показували матеріали про те, що в Дніпрі знімають танк радянського виробництва з п'єдесталу, пам'ятник Матросову і навіть пам'ятник Ломоносову. Ну і фактично багато матеріалів показували, де пушкінізація відбулася і таке інше. Чи не здається вам, що цей процес уже відбувається сам по собі, автоматично? Що Ні? Чи він так? Відбувається сам по собі, він відбувається з низової ініціативи, і таким, власне, пройшов весь 2022 рік. Тобто все, що відбувалося, це на рівні місцевих громад, на рівні громадських ініціатив. Але я думаю, що зараз вже справді дуже назріла пора того, щоб цю деколонізацію, цій деколонізації дати певну якусь законодавчу платформу. І знову таки, в Верховній Раді зареєстровано три законопроекти, які безпосередньо стосуються деколонізації. Я переконаний, що назріла пора справді ухвалювати ці закони для того, щоб деколонізація перестала бути елементом виключно якихось громадських чи місцевих локальних ініціатив, а стала елементом державної політики. Це те, що робить нашу країну сильнішою, і це теж елемент нашої політики безпеки. Так, зрозуміла позиція. Я думала, що треба легке підштовхування, так як в Одесі, знаєте, коли Катерину знімали. Ні, треба вже конкретні законодавчі рамки, які будуть визначати, що і хто відповідальний за реалізацію цієї політики. Тут по аналогію з декомунізацією, яка теж починалася як стихійний громадський процес, але через півроку отримала відповідне законодавче обґрунтування. Тут ми маємо вже більше року. По суті, рік вже маємо такої активної низової деколонізації, тому мені здається, що всі підстави говорити про назрілість законодавчого вирішення цього питання вже давно є.
Дивлюся світлини, от це Чернівці, да? Чернівці нам показують. І навіть ми донедавна не уявляли, скільки всього російського колоніального у нас є по всій Україні. Тобто роботи і роботи ще надалі буде. І навіть для того, щоб ми просто собі уявили, скільки всього є, потрібна робота державних органів, які можуть зібрати цю інформацію. Знову таки, коли ми реалізовували політику декомунізації, ми зібрали попередньо весь матеріал, всю інформацію про те, скільки пам'ятників є, скільки вулиць присвячених комуністичних вождям, і відтак потім працювали через органи державної влади для того, щоб усувати їх. Зараз всі ці низові ініціативи надзвичайно важливі, надзвичайно цінні, але для того, щоб мати повну картину, повноту інформації, очевидно, потрібно збирати інформацію через органи державної влади. Так, ну і звісно, я не можу оминути питання, яке виникло після того, як на сайті у твіт Верховної Ради про святкування 114-ї річниці дня народження Степана Бандери був знятий після певних зауважень з польської сторони. При тому це було зроблено дуже швидко. Прикро, що це відбулося. Як ви можете прокоментувати, як правильно вчинити в ситуації, коли постать Бандери досі є дратівливою для поляків, але поляки увесь час нас підтримують впродовж усієї війни. Знаєте, тут є просто кілька шарів абсолютно неадекватної якихось дій. З одного боку, дуже дивно, що на це реагують наші польські колеги, які прекрасно розуміють, що Бандера не був і не є, і ніколи не буде для українців якимось антипольським символом. Що Бандера зараз є справді якраз мобілізуючим антиросійським, так як перед тим був антисовєтським символом. Але дивує, що цілий прем'єр-міністр Польщі вважає за потрібне звернутися до свого колеги прем'єр-міністра України, аби прем'єр-міністр України звернувся до СММ-ника Верховної Ради. Тобто тут наплутано все, що тільки можна. Включно з тим, що нерозуміння, що в нас все-таки є розділення якихось гілок влади. І найприкріше, що врешті-решт цей абсолютно безневинний допис з фотографією Залужного і портретом Степана Бандери вилучають. Тобто мені здається, що це показує, між іншим, абсолютно якусь нерозуміння українською вже владою важливості цих символів. Я думаю, що якоїсь відваги попросити безпосередньо Залужного зняти свою фотографію у наших польських колег, слава Богу, забракло, чи розуму вистачило цього не робити. Але я переконаний, що вони мають зрозуміти, що якщо вони ставляться до нас з повагою, то вони не мають зневажати тих, кого поважаємо ми. Так, Бандера зараз важливий для України. Бандера зараз є тим символом, який нас єднає. І очевидно, що він може не подобатися в Польщі, але ми не намагаємося нав'язувати цей образ комусь з поляків. Але він залишиться в Україні як символ того, що єднає нас в сьогоднішній боротьбі, що єднало нас в попередні роки. Скажіть, будь ласка, от якби ми мали такі претензії до Польщі, на яку польську постать ми б нарікали? Знаєте, мені би було дуже соромно, якби ми мали такі претензії до Польщі. Мені би було дуже соромно, якби українська влада вважала за потрібне, за можливе звертатися щодо того, хто має бути героєм чи не має бути героєм для поляків. Слухайте, я як історик знаю сотні персон, які є героями в Польщі, які з української точки зору можуть трактуватися виключно як злочинці. Але тим не менше, це не дає нам жодного права диктувати їм їхнє бачення їхньої історії. Мені здається, що тут якраз рівень поваги, взаємної поваги вимірюється якраз повагою до того, що кожен має право вшановувати тих, кого він вважає за потрібне. У нас далі буде Володимир Огризко в ефірі. Зараз набирають його. Перед тим, як з'явиться зв'язок з ним, я поставлю ще одне питання. Борислав Береза написав: «Не чіпайте ОПЗЖ, вони потрібні слугам для голосування». Дуже смішний такий пост. Так і є. Так і є, на жаль, як народний депутат, я прекрасно бачу, як часто потрібні для влади рішення ухвалюються виключно завдяки тому, що за ці рішення голосує ОПЗЖ. Тому мені дуже прикро, що так багато ваших колег-журналістів, деяких експертів повелися на цю виставу чи гру в дві руки, яку запропонувала партія влади «Слуга народу», яка нібито збирає підписи для того, щоб включити в порядок денний якісь закони, які нібито позбавляють мандатів депутатів від ОПЗЖ. Для того, щоб ці закони з'явилися в порядку денному, не треба жодних підписів.
підписів. Не треба цих 150, не треба навіть одного підпису. Треба просто, щоб спікер, який є представником партії «Слуги народу», погодився. Це перше. Друге, для того, щоб позбавити ОПЗЖ мандатів, не треба жодного антиконституційного закону, який пропонують. Треба просто діяти згідно того, що передбачено в Конституції. І за 10 місяців нічого цього не сталося. Мова йде про позбавлення їх мандатів через суд, через звинувачення, доведення звинувачення в державній зраді. Я переконую, що це абсолютно можна зробити. Мова йде про позбавлення їх мандатів через доведення того, що вони зараз не перебувають в Україні. А це справді так є. Через те, що вони є зараз не громадянам України, це теж можна було зробити. Пане Володимире, я вас почула, я вас зрозуміла. Маю часу лишити для Володимира Огриска. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую. Володимир В'ятрович, народний депутат від Європейської солідарності. Далі Володимир Огриско, керівник Центру досліджень Росії і міністр закордонних справ України.